Проста теза. Через бойові дії та супутні процеси звернення громадян до психіатрів збільшилося. Факт? Факт. Навіть ті, хто дуже упереджено ставився до цієї галузі медицини, зараз зрозуміли, що якщо припікає, то доводиться йти. Водночас у нас досі циркулюють страшилки про лоботомію, електрошокову терапію та інші ярлики, які спонукають майбутніх пацієнтів терпіти до останнього. Інколи вони все-таки приходять до лікаря, але стан уже запущений. Щоб не бути голослівним, до мого знайомого психіатра не так давно звернувся пацієнт, який спав уривками в декілька годин на добу майже рік, чим спровокував у себе розлад. А все тому, що психіатрія страшно. Сьогодні тема якраз про те, чи дійсно вони, каральні методи, зараз існують і чи використовують їх на практиці. Почнемо розглядати психіатрію як щось наближене до науки з моменту, коли термін психіатрія взагалі був створений, а саме з 1808 року. До речі, автор терміна також був за моральний, більш гуманний підхід до пацієнтів, наскільки це було у той час можливо, і за виокремлення психіатрії з-поміж інших медичних дисциплін. А ще він написав один з найважливіших творів романтичної психіатрії. Так, саме романтична психіатрія, або романтична психологія. Називається так передусім тому, що німецькі науковці писали свої праці у той час, коли панували ідеї романтизму. Тоді свої погляди на розум, його роботу висловлювали не тільки лікарі, а й філософи. У межах цієї течії навіть з'явилося поняття про несвідоме. І так ми з вами переходимо до того, що таки не стало сучасною психіатрією. Насправді дещо таки стало, але у модифікованій формі. Але перед цим прохання і нагадування: не купуйте китайські підробки турнікетів. Це дуже велика проблема як для військових, так і для медиків і волонтерів. Не сприяйте розповсюдженню підробок, через які воїни можуть загинути. Те саме з будь-якими медикаментами, у яких сумніваєтесь. Електрошок. Електросудомна терапія. Електросудомна, електроконвульсивна терапія або шокова терапія – метод, який полягає у провокуванні судом у пацієнта через подразнення головного мозку електрострумом. Цей метод впливає на функціонування і структуру мозку. Збрешу, якщо скажу, що зараз цю жесть не використовують. Використовують, але точно не так часто, як у минулому. Винятково під час лікування дуже важких психічних розладів, переважно афективних, великих важких депресивних розладів, біполярного розладу, коли більше ніщо інше не діє. Одразу підкреслю, що в Україні випадки застосування цього методу поодинокі. Переважно використовується як останній засіб, коли нічого більше не може допомогти. Пацієнт не реагує на лікування більше 1 року, тобто є фармакорезистентність. Так що не бійтеся. Кількість випадків застосування електрошокової терапії суттєво зменшилась після появи сучасних антидепресантів. А от якщо ми б жили у першій половині 20-го століття, тоді було б варто боятися. Саме тоді шокова терапія була дуже популярною, і її використовували для лікування, наприклад, депресії. 10-15 сеансів і покращення вашого життя вже сьогодні. Однак у цього всього було кілька мінусів. Один з них – це втрата пам'яті, а саме ретроградна амнезія. Притому людина забувала не тільки про саму процедуру лікування електрошоком. У деяких людей залишалися великі проблеми з пам'яттю протягом тривалого часу. Найголовніше те, що тоді цей метод ще не був настільки досліджений, як зараз. Тому, незважаючи на те, що лікарі проводили експерименти навіть на тваринах перед тим, як застосовувати електросудомну терапію до людей, кількість трагічних випадків вражає. Однак важливо й те, що таких експериментів було небагато. Можна сказати, вони одразу перейшли до людей. Не було одного єдиного протоколу проведення цієї процедури. Не всі, хто проводив таке в лапках лікування, використовували анестезію.
не користувалися м'язовими релаксантами, лікарськими засобами, які зменшують м'язовий тонус, знерухомлюють. Саме тому людей прив'язували, бо існував дуже великий шанс переломів через судоми, які провокуються електрошоком і, власне, які впливають на стан пацієнта, умовно переключаючи його мозок. Так, головне в шоковій терапії – це викликати судоми, а електрошок – це лише інструмент. По суті, ті, хто проводив такі перші сеанси терапії електрошоком, рухалися в темряві без ліхтарика. Електрошок як частина аверсивної терапії, тобто терапії, направленої на формування відрази до чогось, використовували і для в лапках лікування гомосексуальності, як, до речі, і лоботомію, про яку поговоримо дещо пізніше. Слід зазначити, що до використання електричного струму тогочасні лікарі користувалися іншими засобами, препаратами, аби викликати у людини судоми. Так існувала інсулінокоматозна і кардіазолова судомні терапії, побічні ефекти яких були так само руйнівними, як і від раннього електрошоку. Нині, хоча вчені лікарі знають більше про електросудомну терапію, вона стала більш гуманною і відбувається добровільно, за згодою пацієнта. І навіть змінився той самий апарат, яким її проводили. Його модифікували наприкінці 70-х років, зробивши більш безпечним. Погана репутація шокової терапії нікуди не зникла, і це не дивно. Незважаючи на те, що сучасні методи електротерапії набагато більш безпечні, ніж було раніше. Думаю, небагато з тих, хто дивиться це відео, погодяться на експерименти з електрошоком і своїм мозком, навіть заради науки. Я б теж не погодився. До того ж, нині кількість досліджень цієї теми так само недостатня. Так, наприклад, дослідники все ще не впевнені, як саме впливає електрошок на мозок таким чином, щоб полегшувати симптоми тієї ж важкої депресії. Що саме відбувається у тканинах мозку? Так, цей метод може покращити стан людини, але ми ще не знаємо про нього все. І так само залишаються побічні ефекти, незважаючи на те, що нинішня електросудомна терапія дуже відрізняється від тієї, з якої все починалося. У людей так само можуть бути порушення пам'яті, уваги, дезорієнтація. Найчастіше все це тимчасове явище, проте межі тимчасовості також відрізняються. Може бути декілька днів, або тижнів, або місяців. Ви маєте розуміти, що питання етичності та навіть доцільності електрошоку як терапії залишається надзвичайно дискусійним навіть серед лікарів. Лоботомія або лейкотомія. Лоботомія – операція, що полягає в розрізанні тканин у префронтальній корі головного мозку. Одразу не дуже позитивний факт. Антоніо Моніш, який розробив процедуру цієї операції, отримав Нобелівську премію за відкриття терапевтичного впливу лоботомії при деяких психозах. І так, звісно, це багато хто розкритикував. До речі, намагалися лікувати, а коректніше калічити таким способом людей не тільки з психічними розладами, а й неврологічними. Таким способом, наприклад, лікуючи хвороби, які завдавали пацієнтам болю, коли не допомагали тогочасні медикаменти. Хоча саме Моніш є, так би мовити, батьком лоботомії, він не взяв ідею такого жорстокого впливу на людський мозок ні звідки. По-перше, наприкінці 19-го, початку 20-го століття уявлення про мозок були дуже примітивні. Взагалі, про що можна говорити, якщо дослідження роботи мозку тривають і нині? Ми не можемо своїм мозком пізнати всю велич нашого ж мозку, яка це чортова іронія. По-друге, різні експериментальні маніпуляції та операції на мозку, тобто нейрохірургічні, були й до Моніша. Та ж сама трепанація, свідчення проведення якої датуються тисячами років до нашої ери. Але подібне відбувалося і ближче до нашого часу, коли жив Моніш. Наприкінці 19 століття Готліб Буркхарт зробив декілька схожих операцій, але не позиціонував це як лікування, а більше як зменшення симптомів. Думаю, зрозуміло, що результати операції були не надто втішні. До речі, тоді його колеги-лікарі засудили таке втручання, а от те, що пізніше, вже не засудили. Цікаво, з чим це пов'язано. Точно.
Крім того, проводили також експерименти на мавпах, у такий спосіб коригуючи їхню поведінку. Правда, навіть вчені, які робили подібні операції мавпам, визнавали, що Моніш надто швидко почав застосовувати їхню експериментальну операцію на людях. Теоретично лоботомія або лейкотомія мали б заспокоїти пацієнта, який схильний до жорстокості, або має поведінку спрямовану на самознищення, чи перебуває у постійному нервовому збудженні і марить. Напевно, варто зазначити, що ми точно не знаємо, скільки всього людей пережили цю операцію, і також не знаємо, скільки не вижили. Тому не маємо точної статистики тих самих побічних ефектів, у нашому випадку коректніше сказати наслідків лоботомії. Однак точно відомо, що таких операцій було тисячі. Притому їх робили не лише дорослим людям з тяжкими психічними розладами, а й навіть дітям. Відома історія Говарда Далі, якому зробили трансорбітальну лоботомію, коли йому було лише 12 років. Процедура його не вилікувала, а навіть навпаки. Насправді, можливо, не було від чого лікувати. Як наслідок, хлопець довгий час перебував у психіатричній лікарні, був за ґратами, потрапив до школи для дітей з проблемами поведінки, в нього була алкогольна залежність, пізніше він навіть точно не знав, що з ним взагалі відбулося, і головне, навіщо. У меншості людей після лоботомії були покращення. На більшість натомість чекали побічні ефекти. Можливі побічні ефекти лоботомії були такими. Передусім смерть. Якщо пацієнт виживав, то через вплив на лобову частку мозку часто міг стати безвольним, апатичним, нестриманим, безініціативним. У нього виникало почуття байдужості. Могла з'явитися епілепсія. Список великий, оскільки лоботомія – це буквально ушкодження головного мозку. Загалом, як визнали самі Фріман і Уотс, лікарі, які практикували лоботомію в США, кожний пацієнт щось втрачає через цю операцію. Деякі спонтанність, деякі іскру, жвавість. До речі, жінки ставали жертвами лоботомії частіше, ніж чоловіки. І не тому, що вони частіше потрапляли до божевільні. Просто жінкам могли зробити лоботомію через їхню якусь дивну поведінку, яка часто полягала, наприклад, у тому, що жінка не хотіла доглядати за домогосподарством, або доглядала недостатньо, була надто амбітною або депресивною, мала певні страхи, не доглядала за собою і таке інше. Нерідко навіть у спеціальних психіатричних закладах, де перебували люди вже з точно поставленими діагнозами, жінкам частіше робили лоботомію, у такий спосіб заспокоюючи їх, роблячи підконтрольними. Ви можете запитати, як так? Добре, лікарі, вони ще ті шкідники, я так не думаю, це для експресії. А що ж родичі хворих? Невже вони не здогадувались про наслідки лоботомії? Невже від них приховували страшну правду? Як вам сказати? Від деяких, певно, дійсно приховували, щось прикрашали. Та не сумнівайтесь, були й ті, хто прекрасно знав наслідки такого втручання у мозок. Просто тоді особливо не було інших альтернатив, не було лікарських засобів, якими лікарі лікують нині. Тому обирати можна було з таких варіантів, від яких у нас зараз волосся дибки стає. Був електрошок, була лоботомія, методи здавалися б якогось такого активного лікування. У людини наче з'являвся шанс, а значить і у її родичів. Як мінімум шанс того, що це полегшить догляд за людиною. Не потрібно буде її в лапках стерегти, аби вона не зробила щось незаконне чи антисоціальне на той час. Альтернатива – людину просто направляють до установи для душевнохворих, де умови, думаю, ви розумієте, були переважно не дуже хороші. Ледве не забув. Зараз лоботомія у медицині – це варварська практика минулого. Однак не такого далекого минулого, бо масово забороняти лоботомію почали лише в 1970-х роках. До слова, як це не дивно, а втім у СРСР лоботомію як метод лікування офіційно заборонили ще у 1950 році. Тобто набагато раніше, ніж у багатьох більш прогресивних країнах. Ось така от вона каральна психіатрія.
психіатрія. Але не можу не сказати, що каральна психіатрія таки була в СРСР. Зазвичай це були політичні переслідування. А одна з причин заборони лейкотомії або лоботомії була в тому, що радянська школа і усі інші психіатричні школи того часу відрізнялися. У СРСР не вірили у те, що за психічні хвороби відповідають винятково якісь окремі ділянки мозку. А отже, проблему не можна вирішити лише однією такою операцією, яка до того ж має купу небажаних наслідків. І часто зворотна, бо розірвані тканини мозку могли зростися. Зате в СРСР активно використовували інсулінокоматозну терапію, тобто штучне створення гіпоглікемічної коми у пацієнта. Це також був один з інструментів тої самої каральної психіатрії, яку застосовували, зокрема, і до дисидентів. Побічні ефекти такі: стійкі порушення когнітивних функцій, деменція, можлива більш тривала кома, ризик повторної коми. Цей вид терапії був популярний навіть у часи перебудови, тобто у 80-х роках. Ізоляція та фізичний вплив. Ізоляція пацієнтів. Тут поговоримо відразу про декілька методів так званого лікування пацієнтів. Одразу скажу, що знову-таки це не було лікуванням, а способом обмежити людину з психічним розладом. Щодо ізоляції пацієнтів, це точно не вигадка 20-го століття. Натомість ізолювати людей з проблемами, насправді не тільки ментальними, почали ще у середні віки. Більших масштабів це досягло наприкінці 17-го століття. У психіатричних притулках у той час людей мали б лікувати, проте більш пізні методи лікування ми тільки не розглянули, тому можете уявити, які були більш ранні. Тому так, лікування як такого майже не було. Часто притулки були потрібні саме для ізоляції пацієнтів. Сім'ї залишали там своїх хворих, коли не могли і не хотіли за ними доглядати чи стежити. Через нестачу справжнього лікування, знову підкреслюю, не тому, що всі без винятку лікарі були тиранами, а тому, що медицина не досягла потрібного рівня, кількість хворих, які потребували притулків, тільки зростала. Це призводило до перенаселення у психіатричних закладах. А втім, певні намагання лікувати в установах також відбувалися. Часто використовували засоби фізичного обмеження, прив'язували хворих, заковуючи у ланцюги, обмежуючи їх рухи, не даючи пересуватися. Також хворих фізично карали за їхні в лапках провини. Тобто, звичайну поведінку людей, яких насправді не лікують і жорстоко з ними поводилися. У більш пізні часи використовували так звану гідротерапію. Те, як її розуміли у минулому, а саме, наприклад, занурення людини у дуже холодну воду. У таких закладах часто перебували не тільки звичайні хворі, за якими з різних причин не могли доглядати, а й ті, кого туди направляли через високу агресивність і жорстокість, тобто ті, хто становив небезпеку для оточення. До речі, таке ставлення до пацієнтів у цих закритих закладах почало змінюватись наприкінці 18 століття. Цьому сприяли реформи французького психіатра Філіпа Пінеля, котрий впровадив у практичну психіатрію більш гуманістичний підхід. Його навіть називали батьком психіатрії, оскільки він запровадив у цю галузь багато змін, які потім розвивалися і вплинули на психіатрію у Європі та США. Він буквально зняв кайдани з хворих, покращив умови в палатах. Однак не все так просто. Реформи не так просто впроваджувалися. Необхідні препарати для лікування психічних розладів ще не були створені. Тому навіть у Пінеля усе ще залишалися певні елементи ізоляції пацієнтів, маніпуляції ними тощо. Можливо, ви захочете мене спитати, а що ж у нас зараз з лікуванням хворих на психічні розлади? Не буду вдаватись в подробиці, але швиденько перерахую сучасні методи лікування психічних розладів. Ну, аби вам нагадати, що медицина у цій сфері таки не застряла в минулому. Або взагалі познайомити з тим, як воно все там зараз відбувається. Отож, нині для лікування в Україні широко використовують фармакотерапію. Вибір лікарських препаратів дуже широкий. Психотерапію, соціотерапію. Щодо психіатричних лікарень і фіксації пацієнтів, якщо порівнювати, умови стали дійсно кращими. Особливо у приватних клініках.
існують спеціальні відділення і заклади для суспільно небезпечних осіб, як мінімум поки що. Фіксації не часто, але все ще практикуються. В основному тоді, коли пацієнт може зашкодити собі чи оточуючим, а лікарські засоби застосувати з певних причин не можна. Ніяких ланцюгів і кайданів немає. Так, дискусії про етичність, а точніше неетичність цих дій не вщухають. Крім того, використання засобів фіксації навіть проти засуджених злочинців, так і таке буває, точно визначене, регламентоване законами. У психіатричних закладах також регламентоване використання засобів фіксації. Це ремені фіксації на ліжках. Так, наприклад, такі обмеження не можна застосовувати у присутності інших осіб з психічними розладами. Однак розумію, що все це виглядає, м'яко кажучи, не дуже справедливо і гуманно. Скажу, що такі практики фіксації використовують не тільки у нашій країні, і не тільки у нас в країні це викликає дискусії, суперечки і гнів. Усюди, де використовують такі методи, існують певні закони, які регулюють використання методів фіксації. Ми не виняток. Можна з цим змиритися або сперечатися, однак у будь-якому разі головне знати свої права і обов'язки. Крім того, на відміну від не такого вже й далекого минулого, звернення до лікаря добровільне. Якщо, звісно, не говоримо про суспільно небезпечних осіб. Хоча й у таких випадках надати людині допомогу нині буває дуже складно. Бо якщо ситуація не критична, лікарі часто не можуть щось зробити. Тому ситуації часто переростають у критичні, іноді з жертвами. Інколи здається, що не ті часи назвали темними віками. Висновки. Звичайно, це не повний перелік того, що можна було б розібрати, але це, напевно, найбільш відомі ярлики. Ті, які, як правило, наводять як приклад, коли черговий раз відмовляються або навіть відмовляють когось піти до психіатра. Якщо ви подивитесь мої старі відео ще росіянською, там взагалі розбирав майже все пов'язане з цими страшилками. Як приклад, якщо потрапиш хоч раз до психіатра, то тебе одразу поставлять на облік і ніколи звідти не знімуть. На роботу не візьмуть. Усі знатимуть, що ти псих. Маячня, але люди вірять. Як же воно в реальності? Усе просто. Фактично обліку з 2019 року не існує. Його скасували. Звичайно, залишається залишок ведення обліку, пов'язаний із наданням соціальних послуг і списків непридатних до військової служби через психічні розлади. Усе інше тепер недоступне, цифровізоване і максимально закрите. Наприклад, якщо ви звертаєтесь до психіатра за допомогою через Хелсі, інші лікарі навіть такої ж спеціальності не зможуть знайти про це інформацію. Звісно, ви можете сказати: ну, це з 2019-го, а раніше облік же був? Так, був. Але, наприклад, зняття з психіатричного обліку у минулому – це буквально написати одну заяву. Одна заява, 5 хвилин часу. Ну окей, ще почекати, поки ви з реєстру зникнете, тому що він оновлювався раз в квартал. І то тому, що державна медична статистика використовувала для ведення цього реєстру дискети. Вам не почулося. До 2019 року медичні статистики використовували операційну систему DOS й оновлювали статистику через дискети. Впевнений, дехто з вас не знає, що таке DVD-диск і Windows 98, а дискети були ще перед ними. Настільки державі були важливі списки психіатричного обліку та їх своєчасне ведення. Табличку сарказм треба показувати. Якби комусь, державі, масонам, моїм колегам-рептилоїдам було цікаво вести повну своєчасну статистику психіатричного обліку, можливо, цій галузі виділяли б хоча б Windows XP і флешки на 128 МБ, а не дискету на 1,5 МБ, яка втілює в собі стародавні технології. А зараз медична психіатрична статистика після цифровізації взагалі труп.
Це просто щоб ви розуміли масштаби фантазій на тему каральної психіатрії. При тому, насправді, не хочу нав'язувати вам думку про те, що психіатрія зараз – це виключно гарний досвід, високопрофесійні лікарі та однозначне вирішення ваших психічних проблем. Ні, тут я реаліст, бо знаю галузь і реалії. Є відсоток некомпетентних лікарів і медичного персоналу. Є неприпустимі випадки порушення прав пацієнтів і їх родичів. Фармакологія все ще недосконала і часто має накопичувальний ефект, тобто вам доведеться чекати на результат тижні та навіть місяці. І це якщо лікар одразу зміг підібрати вам ліки, а так відбувається не завжди. Зазвичай треба декілька спроб, бо центральна нервова система людини цьому не сприяє. Водночас психіатричні методи працюють і допомагають абсолютній більшості пацієнтів. Те, що колись вважалось вироком, наприклад, шизофренію, зараз переважно можна вивести в стабільну ремісію, тобто життя без симптомів. Альтернатива ж психіатрії – нетрадиційна медицина та фрік-шоу, ворожіння, бадів, фантастичної терапії з розряду дихання третім оком тощо. Не знаю, як ви, а я виберу фармакотерапію в будь-який день тижня замість цього цирку, що в принципі і робив після АТО. І, як бачите, незважаючи на певні проблеми, які війна заподіяла моєму психічному здоров'ю, ще тоді я зміг пройти реабілітацію, працював на цивільній роботі і ще вам встигав контент робити. А якщо б чекав, допоки воно само пройде, чи вірив у альтернативний цирк, ймовірно, був би непрацездатним і в доволі поганому стані, який не віщував довготривалого повноцінного життя. Загалом це і констатує стан справ в українській психіатрії та її головний сьогоденний принцип діяльності – добровільність звернення та обрання методів лікування пацієнтом. Це ваше життя, і ви самі вибираєте, що з ним робити. Стоп, не тікайте, у мене для вас є детективна історія. Зараз ви бачите коментар під одним із моїх останніх відео. Його знайшла редакторка під час чергової перевірки ваших побажань і питань до відео. Подивіться, у чому проколовся цей індивідуум з ім'ям Льоха. По-перше, нік. По-друге, мовне питання. Про нього нічого не було в ролику. Там просто один раз згадувалося слово «мова». Останній раз говорив про питання мови аж у минулому році. Плюс прив'язка автора до політичної сили. Це все вкупі привернуло увагу. Редактор почала осінт-аналіз. Якщо що, це модне слово для гугління. Проблема Льохи – ні, не цього. І не цього. Ні. Ще раз ні. Так от, проблема Льохи у тому, що у нього доволі унікальний нік. Але він сам не дуже розумний. Так ми дізналися з його коментарів на ДТФ, що Льоха грає в Genshin Impact, але педом себе не вважає, хоча все ж щось таки визнає. Контроверсійно, подумала редактор і продовжила пошук. Ймовірно, Льоха живе в Березняках, що біля Пермі, та нарікає на комунально-житлові умови і бездіяльність російської влади, але це не точно. Також Льоха у Ютубі підписаний на дуже багато каналів, деякі з них російські, частина російськомовні українці, а ще частина повністю україномовні. Звичайно, Льоха не обов'язково з Пермі, він може бути з якогось українського міста, бо є деякі співпадіння, які не буду озвучувати. А може він дійсно з Пермі і полюбляє розводити срачі за гроші чи просто так, хто його знає. Тут вже вирішувати вам. Але одне зрозуміло, він дуже сильно любить Genshin. Так от, Льоха, Genshin не для всіх. І можу сказати, що він точно не для тебе. Висновок по Льохі. Може ти і не п***л, але явно д***йоб. До чого вам це? Подібних людей під коментами моїх відео, кожен 100-й, може 50-й. Інколи вони удають українців і розносять свої унікальні і не дуже думки, тейки і бачення. Вони пишуть не для мене, а для вас. Раптом ви заглянете.
намагаються впевнити вас, що не все так однозначно. Скіл їх української варіюється. А втім, такі коменти – це ж не тільки тут. На Ютубі, у Фейсбуці, Твіттері, Інстаграмі, інших соціальних мережах ви бачите десятки таких за день. І інколи з необачності чи втоми можете подумати, що це ж теж українець, і його думка важлива. Ні. Знайте, будь-хто, хто сіє у час війни сумніви про мову, існування нашої держави, пише про те, що треба миритись і таке інше, або от такий ініціативний дурник, або на зарплаті. Можливо, ви зустрінете замість них якогось малороса манкурта, або пацієнта моїх колег-психіатрів у тимчасовому стані маячні або галюцинацій. Чи сприймати таких серйозно – це риторичне питання. Моя рекомендація – дотримуйтеся інфогігієни в інтернеті, а то будете як Льоха. А на цьому будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate.ua. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову та військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість задати питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.